Богу дякувати, в Україні ще збереглись такі місця, де історію можна підняти голими руками зі свіжо зореного поля. Оці черепки – це не просто шматки глини, а, як кажуть фахівці-археологи, вони налічують 6-7 тисяч років. І це все є прикладами трипільської культури. І ми потрапили в такий дуже чудовий історичний край. Сьогодні нам пощастило замандрувати в Поділля, надзвичайно мальовничий край, який славетний своїми крутосхилими каньйонами, живописними річками, мальовничими схилами. Ну і, власне, оце, на що я роблю упор зараз, на камінь. І недаремно я так роблю наголос на цьому слові, тому що позаду мене знаходиться місто Кам'янець-Подільський, старе історичне місто-фортеця. І зараз я знаходжуся конкретно в такому місці, де є 7 глиб по колу розкиданих, і кожна з них наче символізує 7 національних культур, які чинили вплив на історію цього міста. В центрі старого Кам'янця-Подільського знаходиться дуже цікавий костел. Він цікавий не тим, що він просто старою будовою, а він цікавий тим, що в його будові переплилися неначе дві різні національні культури, при тому таким дуже несподіваним екзотичним шляхом. Ось біля центрального входу самого костелу ніби притулений ісламський мінарет. Ну, скажімо так, така башта, на яку залазив мула і виспівує, закликає всіх до молитви. Я думаю, що не менш унікальним костьол всередині, ми туди зайдемо. Зайшовши в костьол Петра і Павла, ми потрапили на репетицію хору «Ясенець». А тут, в цьому костелі, часто відбуваються різні концерти духовної музики. І не дивно, що це відбувається саме тут, тому що тут знаходиться дуже старовинний орган. Сподіваюся, нам вдасться почути його звучання. Добрий день. А скажіть, будь ласка, то ви граєте на органі? В часі служби то я граю. А як вас звати? Станіслав. Станіслав, дуже приємно, мене Юрко Зелений. Чому саме орган, а не просто фортепіано, наприклад? Десь, може, батько грав чи дідо? Знаєте, бо і дід грав, і батько грав. Ваші діди? Так, грали. А я, і можна сказати, всі аматори, всі вбивали. Вчилися самі? Так. Батьки належали до хору, а я засипав при органі, і так все знало, що... Три типи органів є, наприклад, є пневматичний, електронічний, механічний. Це найстарший орган. Тобто такий пневматичний? Ні, механічний. Механічний. І то так, як свідчить тепер докази, що вертається до істоків. Це один із таких, можна сказати, неконцертових органів, де тільки два мануали, тобто основний і допоміжник, що можна так сказати, а буває 5 мануалів. І ви мені зараз показали якісь там кілька акордів простих, щоб я спробував сам доторкнутися до органу. Ви знаєте, я можу сказати, що тут один вже доторкнувся. З Павло зібро. І навіть зібро доторкнувся. Пане Павлові вітання. Так, і написав подяку, що він отримав таке задоволення. Помните до мажорту. Ой, я вже так складно не пам'ятаю. Правда? І так.
Це відбулося рік виготовлення, так, 1857? Наш орган унікальний, старовинний, 1857 році. Така славна фірма Карл Гесе, Австрія, з Відня, поставила цей орган. 2500 срібних рублів він коштував. Срібних рублів, так. А потримайте, будь ласка. Отак. Так. А далі? Далі. Так. А тут що? Назад. Якщо вам колись вдасться побувати в Кам'янці-Подільському, обов'язково залітайте до Кафедрального собору Петра і Павла і послухайте, як звучить цей неповторний орган. Ось цей підковоподібний такий з вертикальним ухилом каньйон був природньою завадою, який оточував місто Кам'янець-Подільський і ставав на перешкоді всім завойовникам цього міста. Але крім цього, мешканці Кам'янець-Подільського вибудовували ще непідступні мури, які мали десь 10-12 веж, оборонних веж, і їхня яка була особливість. За кожною з цією вежею магістрат міста закріпляв певний цех, який мав цю вежу будувати, ремонтувати, словом, доглядати. І була вежа, наприклад, від різничого цеху, була від Ковальського, була від Кушнірського, від Кривецького і так далі. Всього десь 10-12 веж. І зараз ми бачимо одну вежу, яка, кажуть, була закріплена за різниками, тому називалась Різницька. Це ті люди, які кололи свині, корови, словом, робили м'ясо. І от там, якщо на горі подивитися, на флюгелі, баранчик такий зображений, який підтверджує, що це був саме вежа від Різницького цеху. І ми подивимося, що ця вежа є зовсім не мертвим каменем, а живе собі, ой! Аже бачите, насправді вона дійсно живе повноцінним життям і нині. Ми спустилися на нижній поверх вежі, колись Різницької, а тепер Ковальської. І зараз спробуємо дізнатися, як тут що працює. Наскільки я розумію, це, як воно називається? Це горн. Горн, так? Так. Колись Коваль це була дуже поважна людина в будь-якому місті чи селі. Ну, чим займається сьогоднішній Коваль, я не знаю. Ну, принаймні, наскільки я розумію, це є твій виріб власного виробництва, так? Це сокира, я так підозрюю, зовсім не для колоння дрів, ні? Що це за інструмент такий? І на бойову теж воно не дуже подібне. Створюємо сучасну каску так. В Чехії називають поправна сокира. Поправна? Поправляли. Це комусь поправляли форму голови, якщо вона трошки не відповідала, так? А простіше її просто відрубували, так? Клали тако, так? О, все працює. Взагалі, як ти сьогодні йшов? От якісь я бачив там на горі були мечі, лати. Це толкінізм чи як захоплення? То не є ковка. Ковка – то є такий метод обробки металу. Так. Я працюю як художник по металу. Тобто ти не є коваль, ти більше художник, так. Просто твій пензель – це наковальня. Так, а останнє захоплення моє – це є інтер'єр. Ну, а звідки ти оці береш сюжети, якісь власне моделі, чи є креслення? От я дивлюсь, тут щось намальовано, це якісь ескізи. Це твої ескізи, чи це з історичних якихось джерел? Тут треба конкретно за кожну річ говорити. Це, наприклад, є з викопних матеріалів археологічних. Оце от. Є в Торийських степах десь викопані такі мечі. І скажімо так, куди ти ті мечі потім діваєш? Ти ж їх на базар не виносиш і не продаєш, правильно, як раніше, чи як? То не є проект якийсь комерційний. Це для душі. Ти хоч би показав якийсь, я дивлюсь, тут що? Тут інструменти, тут якби ресори, так, наскільки я розумію? Це ж ресора. Це з цієї ресори буде або якийсь меч, тобто сьогодні береться, знаходиться на будь-якому звалищі колгоспному приблизно такі заготовки, деталі, так, які були колись тракторною якоюсь ресорою. І з них потім робляться художні речі, які, я сподіваюся, ми побачимо, як вони сьогодні виглядають, так?
це в майбутньому мав би бути такий виставочний зал. Оце о, виставковий зал. Так, але це до цього все далеко. Тільки що ми дивились на грала і такі сільськогосподарські речі. Ага. Ти знаєш? Це з тих плугів? Так, так. Це оце о, так? Ось такий меч, який, до речі, от ото на ручці має таке оздоблення зі шкіри, наскільки я бачу, так? Оці? Шкіра і мідь. Шкіра і мідь. Для того, щоб рука, коли потіє під час бою, не ковзала. Загалом, оці ці художні вироби могли би стати додатковою такою родзинкою, яка би приваблювала туристів. Той самий Кам'янець-Подільський. Якби такі речі, скажімо, чи продавалися б, чи робилися б показові на площі бої, красочні, там, ці лата, заковані, з пір'ями, це ж би приносило просто гроші. Ми залишаємо цю вежу, Різницьку вежу. Прощаємося з нашим майстром. Як ковалі. Як ковалі прощаються? Крабами. Крабами. Прощаємося по-ковальськи. Ну що ж, щасти тобі. Завжди ради. Це що, це була якась брама в місто чи що? Це ніби була одна з брам в місто, тому що насправді це місто з цього боку саме було дуже незахищене. І тому його порезали кілька разів такими от здоровими мурами з бійницями. Ось. Як правило, то ведеться, якщо добре покуперсатися в кожному місці, завжди можна знайти доброго знайомого, який щось про це місце, місто може путні сказати. І нам повезло, я знайшов в Кам'янці-Подільському Павла, на козацьке прізвисько таке не читаю, який тут живе і чим тут займаєшся? Я тут розкопки проводжу. Ну, в принципі, власне, не тут, а в регіоні. О, і він ще виявляється археолог, купає тут земельку і різні черепки трипільської пори викопує. То якраз зараз ми з тобою йдемо, можна сказати, в серце таке старого міста, містичне. Ага. Там, де, власне, туристи не зовсім ходять. А це люди з фортечних мурів Кам'янюки накрали і зробили? Ну, треба якось жити. І диви, що висячі сади тут поробили. Коли Булгаков сюди приїжджав, і от в тому от будинку він, до речі, якраз мав лікарську практику. Ага. То, там же ті вікна, так, побиті? Ну, і кажуть, що біографи, що ніби цей образ йому навіє образ Єрусалиму, того, що він майстрі Маргариті описав. А тепер ми розуміємо, звідки походить містика відомих письменників. Зараз підходимо до потужної такої гідротехнічної споруди, і одного це був один з в'їздів міста. Це якийсь герб для людей тут. Так, це Юрій Змієборець. Ну тут любили так дуже його прикрашати гербами, ніби як захисник. Вежа і взагалі комплекс, весь цей комплекс називається. Це Руська брама, скажімо. Ага. Це Руська брама. Це Руська брама, правильно. Тут оця власне брама отак вертикально опускалася по цим пазам, так? Ну фактично так, така решітка була. І коли хтось заїжджав звідтам, да? Так. Тут опускалася ця брама, і хлопці, от бачу, вилізали зразу хлопці з мушкетом. Звідусілі, там два мушкети теж на тих вистромлювалось. Так. І вже пояснювали, що треба гроші заплатити або взагалі в місто заїжджати. Я дивлюся, що це от місце, воно таке досить замкнене, так? Тобто це навмисно так зроблено, чи що? Безперечно, навмисно. Тобто, що цікаво, сюди саме цим в'їздом в'їжджав в 1672 році, захоплюючи Кам'янець, гетьман Дорошенко разом з Магометом IV. І де ж були ті гідротехнічні споруди, які перекривали? Ну, зараз від них не залишилось, власне, і сліду. Ага. От. Але вони були десь продовженням цієї будівлі? Так, вони були продовженням цієї будівлі і перекривали якраз річку. А зараз в цій будівлі що? А зараз зайдемо подивимось. Тут, мабуть, якась
Реміснича майстерня чи що? Мені казали так, що тут щось таке є подібне. Ага. Я живу в Кам'янці вже 25 років, ніколи і тут ще не ніколи не був. Mm-hmm. О, ну тепер є нагода. Якщо ти тут прожив 25 років, хоч раз тут побути. Добрий день. Не скажете, що тут є? Керамічна майстерня. Керамічна майстерня? Добрий день. Мене звати Юрко, Дражня Зелений. От обходимо вашу фортецю Кам'янець-Подільську. Дивимося, що тут щось є живе, якийсь живий рух. Товариш, так? Ми разом працюємо. Так, товариш є. Тобто я, наскільки розумію, це ви готуєте якби для туристів, такі сувеніри вони стають. А де ви це все потім виставляєте на продаж, десь маєте якісь... Є в нас салони, салон. Старі фортеці є там салон. Ага. А багато знають, у нас приходять прямо у майстерні. О, а це що таке? То, а, тарілка з фортецею, так, Кам'янець-Подільською? Так, так. Ну, а це вже більше стилізований кухоль, власне, під Кам'янець-Подільський. Так, Кушнірська башта. Кушнірська башта, так? Так. О, а ми, до речі, були з однієї башти, вона називається Різницька. Там ковальська майстерня. І виходить так, що в тій башті один промисел, а у вас тут глина, так? Оце пічка, так? Покажіть. Ну, пічка така вже сучасна. Тут вони обпалені вже. Так. То це вони кольори, коли їм задаються? Це перед випалом. Перед випалом. Так. Це ви обмальовуєте чи лаки якісь? Ні, це глазурем. Да, це така ж сама, це до випала, це після. О, якраз видно. А і це вже тут з малюнком? Чи тут ще не все помальовано? Це от воно до випала на зовсім іначе. Воно потече і... Воно стане ось таке. Кераміка чим не цікава, що вона не знаєш, яке воно має вийти. А, тобто ви самі не знаєте, воно, яких точно окрім, воно буде? Приблизно знаєш, орієнтуєшся. Так. Оце конкретно ваша та брама. Ось зараз ми в цих вікнах знаходимося, так, так, в цій майстерні. Це все, щасливо вам, дуже дякую. Неповторність культурної аури Кам'янця-Подільська полягає в тому, що вона формувалась під впливом сімох різних культур – української, литовської, польської, турецької, російської, єврейської і вірменської. Але вірменська громада мала свої квартали у місті ще в 14 столітті. І сьогодні вірмени й далі продовжують збагачувати Кам'янець-Подільський. Ми зараз знаходимося в одному з найцікавіших місць Кам'янця-Подільського, яке кам'янчани називають як ратуша. Давайте зразу познайомимось. Мене звати Юрко Зелений. Артур Суренович. Як? Артур Суренович. Артур Суренович, можна, пане Артур, просто. Ну, наскільки я розумію, у вас тут не тільки як бар чи ресторан, у вас тут є дуже багато таких цікавинок, які можна подивитись. Так, да. Чи якщо так подойти к ратуші, то ми дійсно постаралися зберегти, значить, той дух времени, який существував. Когда-то армянская диаспора во главе, так скажем, по тем временам предпринимателя, ага, значит, НРСС, он уделил деньги для приготовления центрального колодца для города. Так. Обычно колодцы бывают круглые. Так. Вопреки всех канонов, колодец является квадратным. Глубина имеет 40 метров, 41 метров до воды. Так. Это тоже, то есть это тоже символ упорства, что можно было по тем временам. И практически вся глубину, всю глубину твердой скальная порода. Прошу. Дякую. Если вы замечаете, вот так, в центре, значит, висит шар, 100-килограммовый металлический шар. Так. Копия маятника Фуко. Когда группа будет проходить экскурсию, что в этот момент центром земли становился оцей маятник. Колодец. Колодец называется Вірменський, так? Так. Наскільки я розумію, ви до вірменської нації маєте пряме відношення? Я не являюсь прямим потомком тих армян, які проживав тут в Кам'янець-Подільському.
Ну, значить, дуже трепетно к этому отношусь. А зараз багато вірмен в Кам'янці-Подільському? Ну, насчитывается так, где-то полностью вместе с районом, где-то 250 человек. Дело в том, что армяне, которые жили на Подоле, значит, очень, так скажем, дружеские отношения имели с местным населением. Да. Учитывая христианскую веру, это шел процесс ассимиляции. Хотя в мире, практически будущим армянином, я не знаю, в истории, где-нибудь, что армяне ассимилировались. Это впервые я слышал в Кам'янці-Подільському. Была создана вот эта панорама. Попытались таким образом создать, значит, то, что было, то, что есть. Вот видите, вот тот же самый... Тоже ракурс, так. Это мист и снова мист, так? Ну, старые фотографии, звичайно, трошки нечіткі. А вот перед нами сейчас это армянский храм, который уже разрушен. Вообще его сейчас не существует. На цьому місці колись знаходилась вірменська церква, збудована в 16 столітті. І зараз від неї лишилась тільки одна частина – це дзвіниця. А ще раніше на цьому місці знаходилось вірменське ж кладовище. І плити з того кладовища були використані при будові цієї церкви. Дуже вам дякую за цікаву розповідь. Всього щасливо ще раз. Спасибо. Спасибо. Зараз під бар приїхали байкери. Судячи по прапорцям, польським і українським, це є хлопці з польського якогось українського мотопробігу. А скажіть, прошу пана, звідки ви є? Польський, прошу пана. З Польщі, так? З Польщі єстем, але мешкам в Чикаго, так же з Чикаго вже приїхав. А це у вас якийсь мотокрос, мотопробіг? Ну, то були дні культури польської. То не був якийсь райд такий вищиковий, то дні культури польської був в Шем'янцю. А можете мене провести кружочок? Хлопці, судячи по разом по двом прапорцям, мають за собі за завдання зблизити два народи – Польщу і Україну, які проживали в Кам'янці-Подільському. Пан каже, що штучного поділу між народами не треба робити. Дякую дуже і бажаю вам щасливої дороги, розумієте? Розумію. От! Світало вина пала над розами тіло, красою ясною тіло, душу вабило сміло, шляхами небесами гуляють мрії, як віє, повія, каркан зайде на шиї. Там неба води, як світ променистий, світ прозорий, чистий плід, неба вроди, там сонце зійшло, там сонце сіло, то все вишні бави летіло. Світ хай востаннє зів, рай вірних пустів, неземних. Кам'янець-Подільський – це славне місто, воно славиться не тільки своїми фортецями, мурами і каньйонами, а воно славиться тим, що тут раз на рік, здається, проводиться дуже цікавий фестиваль і дуже цікаві змагання. Змагання повітряних куль. На шарах не перший раз. Не перший раз. Не перший раз. А взагалі де літав? Літав. Так, в Києві, завжди в Києві один раз їздив на найбільшу в світі фієсту в Альбукерку до Америки. А скільки там було, може? 800 шарів. Це, мабуть, було видовище таке. Це незабутнє. Ну, можеш собі уявити, якщо членів команди 4 тисячі чоловік. Це так. Тільки членів команди. Глядачів, які приходять подивитися це видовище,
Більше як мільйон. А скільки сьогодні у нас тут куля? 25 шарів. Кам'янець-Подільського. 25. А в тебе є своя куля? Мені подарували кулю мої друзі з Голландії, але я ще її не забрав, треба поїхати забрати. Що ти кажеш, от жовтий прапор, це що означає? Це готуватись. Готуватись, так? Да. А які є ще взагалі прапори, команди? Ну, я знаю, що ще зелений, це полетіли. В чому полягає суть оцих от змагань на шарах повітряних? Суть цих змагань в тому, що той краще буде бросати мішочки з піском в крестики на землі, чаще попадати, той побідить. А ці цілі вже десь розставлені чи ні? Так, вони на карті, позначені. На карті позначені, так? А візьміть мене, я хороший. Заодно будет само по грязи таскать. Или сам таскать, Леха, мне не жалко. Да. Так что у тебя все шансы прославиться, Леха, решай. А вы взяли звідки? С Москвы? Мы как, домовились? А за пятерку получу чи ні? А це ви для чого прив'язуєте от зараз? А, во-первых, це требування обов'язково. Сила шара, вона не може, наприклад, цей жигуль підняти, потягнути? Все може. Може. Ну, при такому вітрі, я сподіваюся, що це не пройде. А який сьогодні вітер? Скільки метрів? Десь 4 пориви до 6. Ну, це не дуже сильний. Ну, розрішається літати до 8 метрів в секунду. Ну, наскільки я розумію, нам, можливо, вдасться піднятися от на цій кулі в повітря. І відчути, як це відбувається насправді. З проклятими москалями. З проклятими. Тут дають, люди дають такий коментар, що я не можу дати вже інші якісь влучніші коментарі. Тяга дуже мощна. Уже повітря в цілому нагнане, і вже відбувається безпосередній підйом кошика. Опа, а де тут? А де сходи? Так, я вже в кошику. Ми піднімаємось в повітря. Бувається це все не дуже просто. Кошик зачіпає землю. І нас несе прямо на зелену машину. Ми відірвалися від землі. Я хочу сказати, що Україна є дійсно насправді космічною державою. А ми зустрінемось з вами десь в іншому краю, а ми летимо і вражаємо. Я дуже відчуваю. Небом крилатий пес біг манівцями небес. Крилами бив, що хотів, те й робив пес із блакитних небес. Попід небом стояв зі списів древній ліс. Ліс зі списів був ні в року, зі списів козаків, що не ступиш і кроку. Під небом стояв древній ліс. Невдовзі проріс дрібним буденним вимсом. Вирісов вес до саменьких небес, вирісов вес.